Часом все змінюється. Раніше листи надходили голубіною поштою, статті в редакції приходили в рукописі, потім друкувалися і приносилися. В 21 столітті все змінилося. Видання журналу – це повністю електронний процес. У всіх великих видавців є свої комерційні системи, які обслуговують видання журналу від подачі статті до публікації та розсилки. Трошки нижче, якщо можна. Нижче. Тобто пульт не трошки не працює, не спрацьовувати буде. Просто... І так. Для видавців, які не є транснаціональними корпораціями, було створено спеціальне програмне забезпечення OJS – Open Journal System. Завдяки цьому програмному забезпеченню журнали можуть надавати своїм авторам і читачам ті самі послуги, що і гранти на кшталт Springer та Elsevier. Функціонал є аналогічним. До створення програмного забезпечення доклали руку такі, як учасники, як корпорація Google, Стенфордський університет, Уряд Канади і видавнича служба ОРА. Один сервер OJS може обслуговувати як один журнал, так і 10 тисяч. В деяких країнах на базі цього програмного забезпечення були створені національні платформи. Це країни Африки, Бразилія, Канада. У 2011 році виникла ідея створити національну періодик України, видавничу інфраструктуру загальну для українських видавців. На скріншоті ви можете бачити головну сторінку проєкту, але це пілотна версія. Трошки нижче. Пілотна версія. Зараз вона виглядає трошки по-іншому, але все працює. Створена платформа забезпечує повний технологічний супровід життєвого циклу наукового видання від подання рукописів до отримання статистики читаності та цитованості. Повну сумісність з міжнародними науковими інформаційними стандартами, повну оптимізацію під потреби вітчизняних видавців. Про потреби скажу так, що в нас реалізовано два поля. Вперше поле можна використовувати пристатейну бібліографію за будь-яким стандартом. І є спеціальне поле, в яке можна вносити бібліографію відповідно ГОСТу. І при цьому, забігаючи як-то наперед, скажу, що є функціонал, який дає можливість конвертувати, представляти посилання на статтю, яку ви бачите, в майже усіх міжнародних стандартах. Тобто ви обираєте стандарт, і вона вам формує запис бібліографічний. Так, ми активно працюємо над тим, щоб видавці-учасники наукової періодики України просувалися на Заході. Тобто політика така, якщо наші видавці-учасники хочуть, щоб ми з іншими агрегаторами спілкувалися ми, від їхнього імені ми це робимо. Якщо вони хочуть робити це самостійно, то можуть з будь-яким агрегатором наукової інформації спілкуватися самотужки. Якщо ні, то ми беремо на себе обов'язки в більш потужні бази даних передавати інформацію до статей, які розташовані на платформі наукової періодики України. Проєкт існує на засадах некомерційного партнерства видавців України. Зараз ви бачите статистику, тобто на початок 2015 року на платформі розташовано 240 журналів та збірників від 58 постачальників, сумарно представлено 45 тисяч статей, сумарний об'єм джерел пристатейної бібліографії півмільйона, більше півмільйона, тобто 580 тисяч. Зараз у відкритому доступі журнали, які можна побачити, це всього 81 журнал. Всі інші журнали знаходяться у, як то кажуть, редакційній розробці. Тобто редакція наповнює архіви, змінює, скажімо так, вигляд сайту, але я вважаю, що їм ще зарано, щоб їх бачили всі. А ті редакції, які вже вирішили, що вони достойні, щоб їх бачили, вони відкриваються. Проблема лише в тому, що у деяких журналів дуже великі архіви, а деякі мають 1-2 випуски. Але вони відкриті і їх можна вже побачити. Стратегія нашого розвитку можна поділити на два аспекти.
Це інформування видавців про світові стандарти, форми, норми та інше. Якщо більшість видавців почне дотримуватися прийнятих світових норм, то ці норми почнуть ставати українським стандартом де-факто. І якщо збереться більшість, то більшість зможе ефективно лобіювати запровадження світових стандартів. І вони будуть використовувати замість, ну, трошки застарілих, але радянських. Тобто про те, що ми зараз казали. З цього приводу, як там є на слайді, то була пропозиція створити Українську асоціацію видавців наукової періодики. Тобто люди, які знають, що потрібно і як це робити. Тобто, хто надає, то і керує. І також другий аспект – це створення українського індексу наукового цитування. Успіх цього проєкту залежить від рівня застосування двох технологій. Це вже, як розповідали, DOI та ORCID. У світі багато різних індексів цитування. Майже кожен вчений може назвати від 5 до 10. Тих індексів. Ті, хто працює в цій сфері, люди можуть назвати до 100 індексів, варіацій індексів. Скільки їх взагалі існує, майже не знає ніхто. Оскільки на будь-яку інформацію про індекс цитування є попит, то майже кожна організація може створити свій власний індекс цитування. І з цього виникає дуже велика плутанина. Значить, поважні науковці визнають дві великі бази. Це Web of Science і School. Різниця цих баз відрізняється тим, що Web of Science приймає на індексування лише англомовні матеріали, а Scopus вимагає лише на наявність англомовних метаданих. При цьому повні тексти можуть бути представлені на будь-якому будь-якій регіональній мові. Web of Science вважається у світі найбільш престижною базою даних, тому що вона враховує цитованість з початку 20-го століття по напрямку фізмат та медичні науки, з 56-го року по соціальним наукам і з 75-го року по гуманітарним наукам. Україна представлена у Web of Science, у мене на слайді 18 журналів, але, як нам вже сьогодні сказали, що ми один втратили, їх буде вже 17. Scopus. Scopus є основним конкурентом Web of Science і не менш престижним. Ну, тобто, обсяги, як представлено на слайді. На слайді. Проблематика Scopus полягає в тому, що цитованість враховується, якщо ваша стаття була процитована з 1996 року. Будь-яка стаття. Але з 96-го. Всі цитування до цього часу вони не враховують. І, скажімо так, з цього приводу майже всі наші зараз поважні академіки, вони випадають з індексів Хірша, які надає Scopus. Це дуже велика проблема, і за цього дуже такі... Академіки не полюбляють Scopus з цього приводу. Ну, ті, які вже мають трошки віку молоді, полюбляють. Значить, представлення України. Ну, Україна має 35 журналів, які індексуються Scopus-ом, і 24 видання представлені архівами. Всі зараз хочуть попасти до Scopus-у, але проблематика в тому, що там дуже зараз жорсткі вимоги. Не так давно вони ще ввели таку пропозицію, що журнали, які хочуть вийти до Scopus-у, вони повинні мати DOI на своїй статті. Оскільки дуже багато українських видань, як то кажуть, ринулись подавати заявки у Scopus, то зараз черга, деякі редакції скаржаться, що 2 роки. Тобто вони в черзі 2 роки стоять. Їм сказали, що ми прийняли вашу заявку, ми її розглядаємо, але от вже майже другий рік і все ще розглядають. Проблематика подачі в Scopus для наших більших видань заключається в тому, що якщо будуть відмовляти, то відмовляти можуть як відтермінування на якийсь час, щоб доробити, чи можуть навіть дати таку рекомендацію, що більше ніколи до нас не звертайтеся. Ну, це для українських журналів зараз буде, як кажуть, край. Так.
Україна, як і інші неангломовні країни, вважають себе недостатні міри представленими у Scopus та Web of Science. Інші країни, які вважають, що їх показники можуть бути більшими від поданих Scopus та Web of Science, створюють власні національні індекси цитування. Це дуже так популярно зараз, значить, проєкт нашого, як то кажуть, західного сусіда, це Польща, індекс Коперніку. Якщо ви бачите, то проєкт Міністерства науки та вищої освіти. Так. Це держава підтримує, це дуже добре. Оскільки проєкт відкритий, то там дуже до нього можна приєднатися будь-хто, подавши заяву, якщо буде відповідати їхнім вимогам. Тому там присутня кількість наших українських видань. 30 з яких, які мають бак-фактор. Наш східний сусід, російський індекс наукового цитування. Знову ж таки, якщо подивитися, проєкт Міністерства освіти і науки Російської Федерації. Да? Тобто, ну, держава сказала, нам треба, ми будемо робити. Дуже, дуже великий архів, оскільки там приймаються матеріали основної мови, яка є, ну, я, скажімо так, російська, ну, скажімо так, кирилічна. Тому там дуже багато українських журналів, які хочуть індексуватися, вони дорівнюються. Зараз, от, наразі, то в Рінці представлено 717 українських журналів. Тобто, в порівнянні з індексом Коперніку трошки різниця продивляється. Але ми вирішили, що Україна повинна мати власний індекс наукового цитування. Щоб це створити, необхідно мати організаційний центр та технологічний центр. В ідеалі таким центром могла би бути Асоціація видавців наукової передової України, але її не існує. То організаційним центром де-факто стала видавнича служба ОРАН. На першому етапі була держпідтримка. До міжнародного визнання діло не дійшло, оскільки не було подовжено фінансування підтримки цього проєкту. Тобто проєкт залишився, але він, скажімо так, на плечах ентузіастів. Технологічна інфраструктура. Технологічну інфраструктуру підтримує видавнича служба ОРА. Наповнення даними беруться з наукової передової України, і вона є базою даних публікацій українських журналів. Видавнича служба ОРАН взяла на себе обов'язок проводити роботи по створенню та підтримці реєстрів суб'єктів та об'єктів наукової діяльності. Пілотна версія проєкту стала доступна для загального доступу наприкінці 2013 року. Значить, дані для цього проєкту беруться з Web of Science, Scopus і наукової передовики України. Проблематика полягає в тому, що дані з Web of Science, Scopus, щоб їх отримати, треба мати ліцензію, а це знову фінансування, і дуже, кошти дуже великі. Інформація з наукової передовики України надходить безкоштовно. Проєкт був зроблений на замовлення та фінансові підтримки Державного агентства з питань науки, інновації та інформатизації України. Як я розумію, його вже зараз, як то кажуть, фізично не існує. Так, при створенні єдиного реєстру вчених для українського індексу наукового цитування за основу взяли реєстр авторів наукової періодики України, які публікуються в журналах, які розташовані на платформі, та автори яких мають Оркід. Крім того, було додано вченими, які не є авторами наукової періодики України, але входять до рейтингу на основі Scopus, який теж ми створюємо. От. І теж мають Scopus. Далі ми пішли домовлятися з університетами, щоб вони нам надавали дані про своїх науковців з розширеними даними, щоб, ну, в першу чергу, щоб це був Оркід. Ну і якщо є номера Scopus, Researcher ID, такі інші. Так, значить, інформація, яка отримується після обробки даних, ну, як ви зараз можете побачити на екрані. Це статистика для вченого. Тобто є декілька стовпчиків, тобто дані по Web of Science, Scopus, наукову передову України. От, і дані, які можуть цікавити авторів. Все це, скажімо так, уніфікується завдяки Оркіду, якщо він надається.
Те ж саме можна розглянути для статистика для університетів. Для університетів, ну і будь-якої установи, може не тільки дані надати, але і графіки, щоб можна було відслідковувати, в яких базах даних статті були більш впливовими і в якій кількості вони були надані. Просуватися далі було б доцільніше після створення єдиного державного реєстру вчених на базі ОРКІД. Ніякі дані, що проводилися раніше, не можуть бути повними, якщо немає впевненості у їх, скажімо так, точності, відповідності та дійсності. Ну, як сказали, що є посилання, але наприкінці бібліографії ніхто нікого не бачить. Технологічно реалізувати централізований реєстр неважко. Установа загружає електронну таблицю з номерами ОРКІД своїх співробітників. Кого ще не було у таблиці, вони додаються в реєстр. Тих, хто вже був, дані оновлюються. За номерами ОРКІД Український індекс науковця та цитування звертається до бази даних Web of Science, Scopus та Науковий порядок України і отримує відповідні дані. Все це аналізується і систематизується. І надається звіт за напрямком, установами, регіонами і таке інше, ну, так як потрібно. Тобто максимум автоматизації, мінімум ручної праці. І ось тут вже без постійної державної підтримки буде, скажімо так, важко. Тому що там з десятком університетів безпосередньо ми можемо домовитись, щоб вони нам надавали відомості про своїх авторів, але в масштабах країни це неможливо. Тому треба це вирішити на державному рівні. Ну і, скажімо так, якщо збільшується кількість учасників і навантаження на сервер, то треба збільшувати мощність серверів та штат, який буде, скажімо так, зайнятий на внесення та перевірки інформації, якщо надходить. Ну і відповідно потреба у фінансуванні. Чому ОРКІД? Чому ОРКІД? Тому що ОРКІД – це дуже, скажімо так, поважний та універсальний ідентифікатор, який виданий у всьому світі. Значить, він як наш, скажімо так, номер в налоговій, за яким можна відслідкувати всю діяльність вченого. Зареєструватися на сайті ОРКІД може бути хто, це безкоштовно. Передивитися інформацію щодо авторів теж може майже безкоштовно. Але це тільки верхівка айсбергу і все інше треба вже дивитися при наявності ліцензії. Ну, ліцензія теж вже коштує таких, як то кажуть, пеньонців. Значить, чому ОРКІД? Тому що ОРКІД дуже гарно, скажімо, співпрацює з більшістю потужних баз даних, які роблять взаємопосилання один на одного. Тобто, якщо зайти в тому ж скопусі на сторінку вченого, то там можна побачити посилання на ОРКІД. Із ОРКІДу на Чому ще ОРКІД? Тому що постачальником ОРКІДу може бути не тільки вчений та організація, але і ви бачите перелік всіх організацій більш потужних, які надсилають інформацію про вченого, про його наукові зробки до бази даних ОРКІД. Якби могла б існувати функціональна система українського індексу наукового цитування в умовах існування державного реєстру вчених на базі ОРКІД, то вона виглядала такою. Ну, мала такий вигляд. Тобто установа завантажує електронну таблицю з номерами ОРКІД своїх співробітників, дані поповнюються та оновлюються. З номерами ОРКІД Український індекс наукового цитування отримує дані з Web of Science Scopus наукової порядок України, видає статистичну звітність за напрямком установи регіонами та таке інше. Все відбувається в автоматичному режимі і майже ніякої ручної праці немає. Тобто, скажімо так, майже безупереджені результати. Дякую за увагу. За увагу, значить, адреса, телефони і внизу три адреси наших проєктів. Тобто, безпосередньо наукова періодика України, рейтинг науковців України
за даною базою Scopus і безпосередньо український індекс наукового цитування.